корисне нам, бо благословиться Твоє ім'я і прославляється Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і усім часі, на віки вічні. Божого благословення святом вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Божого благословення святом, ім'я Отця і Сина, і святом, Божого всім благословення, ім'я Отця і Сина, святом, Божого Святом вітаю Божого всім благословенням.